Як завжди, за розкладом Діма Білобро у студії. Це інформаційно-комунікаційна платформа, де ми говоримо про важливе про політику, де ми говоримо про де ми намагаємося поєднати представників київської влади з київською громадою. Київська громада ставить запитання київській владі у нашому ефірі. Може запитати будь-що, і ви можете, звісно, друзі, долучатися до цього ефіру за номером нашого вайбера 098-009-98-98. І сьогодні у нас. У студії Дінара Габібулаєва, депутатка Київради від е, фракції ЄС. Пані Дінара, доброго вам дня. Сідайте ближче до мікрофона. Забігли в останню секунду. Трохи мене переполошили. Трохи я занервував. що вже не прийде Дінара Габібулаєва. Утім, все ж встила. Як ваші справи? Як ви дісталися? До затори в Києві треба щось з цим робити. О, Вот я як до вас, як до представниці київської влади, і питаю, як у вас до речі, давайте розпочнемо. Не хотів я починати з цього, утім почнемо з останнього засідання Київради у четвер. Чи було щось про затори? Чи обговорювали ви ситуацію з транспортом у місті? І які були рішення, якщо вони були? Взагалі про транспорт вже почали говорити, от Константин Усов став заступником мера, і я знаю, що багато і форумів зараз проводиться, і а, зараз багато робиться з паркомісцями. Це насправді трохи допомагає, але звісно, від людей є таке трошки обурення, що треба платити. Але в усіх європейських цивілізаціях ми бачимо, що це така практика дуже добра. І головне, що мені до речі сподобається. Було, що оці шашечки, які ставлять біля всіх закладів, салонів, які інколи просто пустують, тому що може до них ніхто не їздить чи їздить, але ввечері, тобто в день вони просто а, зайняті а там можна було би запаркувати мопед і тому подібне. Uh -huh. Тому а, я вважаю, що ця інновація є дуже корисною і є а, люфт для того, що якщо ти власник бізнесу, ти хочеш собі забронювати місце, ти можеш там. Місячні це ж самовільно захоплені парку місця, правильно? А? Це самовільно захоплені парку місця, правильно до цього було так, uh -huh. да тобто не було жодних там дозволів. До речі, я про це раніше не знала. Я думала, що якісь є домовленості, договори укладались. Але як виявляється, коли копнули цю тему, і коли виявилося, що насправді нічого немає, люди просто вирішили, що біля салону має бути фішечкою їх або біля якогось дорогого. Ресторану, от мені ну, це завжди, завжди не подобалося насправді, але мають бути рівні умови для всіх киян, і з таких рішень так само було прийнято рішення, що стосується пільгових місць для ветеранів АТО. Це так також вважаю. Це дуже гідний гідний крок з боку Київської міської ради проголосувати за таке рішення, тому що люди знаєте, свої життя віддали здоров'я віддали за ради України, то їм напевно не дуже. По кишені зараз платити. Ну там багато є категорії, які підпадають. Насправді я просто думаю, що взагалі важливо робити кроки. Да? Тобто деякі кроки можуть викликати негатив, звісно, деякі кроки будуть викликати позитив. Але коли ти крокуєш, ти на ходу можеш бачити, які плюси, які мінуси, що змінювати? Змінити ж. Знаєте, це не так складно, складно а, починати. От, і чомусь в Києві сікер років з парку місцями нічого не вирішувалося. Я знаю, що і будується зараз багато а, парковок. Ну, Подивимось, подивимося, як це буде, тому що навіть біля а, будинків, житлових, там, і на Пазняках, і а, на Лук'янівці, біля будинків нема куди заїхати. Якщо ти там в гості до когось там приїхав, а навіть таксі нема куди проїхати, тому що забито повністю всі та й просто проїхати іноді неможливо. Пані Дінаро, не можу не запитати про от наскільки я розумію, це було ініційовано Мариною Порошенко. А як зазначила, от депутатка, я читаю на сайті Київради голова постійної комісії з планів охорони здоров'я та соцполітики Марина Порошенко сказала, що в Україні склалася катастрофічна ситуація із, фінансов... із фінансовим перепрошую забезпеченням охорони здоров'я, тому зв'язку з цим виникла. Гостра потреба звернутися до органів центральної влади з пропозицією прийняти збалансований держбюджет на двадцять uh -huh. рік у частині, що стосується медпрацівників, не вистачає наскільки я розумію грошей у Києва для того, щоб забезпечувати медичну галузь. Чи вистачає треба ще? Дивіться, історія в тому, що більше говорилося про зарплати для лікарів, тому що ми пам'ятаємо у 2019 році. Пан президент Зеленський під час своєї інавгураційної промови це не якісь цитати, не якісь видання. Це його пряма мова. Він обіцяв, що в Україні щонайменше у лікарів буде там 25 тисяч гривень. Угу. А пройшло два роки, і звісно, я як депутатка я її в лікарні свого району Шевченківського. Але і всі інші, і коли знаєте, ковід, пандемія і всі ці історії розпочалися, то звісно, лікарні відчули суттєву нестачу і. Аморалізацію, тому що і зарплат мало, і обладнання не було, і масок не вистачало. там. В першій лікарні київські перші лікарні взагалі шили з марлі. і вони показували, але просили. каже Дінара, тільки ж ти нікому не кажи. Кажу, так а а чому як, ж нікому ну, не казати, а, якщо кажу, треба як, казати? А Як тоді? Ну кажу, ну ви не привезіть, але ну типу, А але чому? Добре. чому така позиція? Чому? Тому що насправді мені здається, це історія в тому, що є оця звітність. Формальна, uh -huh. і вони звітують, що у нас все добре, і в деякі лікарні приходиш, вони всі виходять отак, от в рядочі кажуть, у нас все добре, і моргають, типу недобре. І, і насправді мене це так вразило, тому що ми приїжджали із а, цими із костюмом захисним, тому що їх взагалі не вистачало. Навіть якщо ви закупали костюми, наприклад, закупали без е, спеціальних цих масок. Да? Тобто от, є костюм, а є ще е, високі бахіли мають бути високі. Рукавички мають бути, тобто повний комплект він е, дорожче набагато коштує. Ми такі привозили, але ми знали, що у них немає і не було цього достатньо. Тому знаєте, тут така двостороння історія в той момент, коли не вистачало просто захисних засобів і антисептиками, і літрами возили просто, тому що воно, ну знаєте, як великий такий розходник. От і е, інше питання, що підходило, каже, Дінара, як мені прожити на 6 тисяч гривень. Я коли почула, кажу, а де ви працюєте? Я працюю там, наприклад, в санітарку в ковідному відділенні. Але ви ж розумієте, що вона е так само ну, дуже сильно підпадає під ризик, оскільки вона все це прибирає. Да? Або, там, е я не знаю, молодша сестра там, теж. 4 200, 4, 6, і такі цифри. Да, звісно, там в Олександрівській лікарні, там краща зарплата. Але ми говоримо, знаєте, не там не, не ділимо, там кращі лікарні, гірші лікарні, але лікарні ковідні, так само, звичайні лікарні, які були е, на, в першій хвилі, да, і вони приймали ковідних хворих, і дитяча лікарня, там восьма наша, наприклад, да, інфекційна. Вона теж приймала. Дуже сильно жалілася на зарплати. Але так сказати публічно, що вийти не кожен може. І тому ми через два роки от з депутатами народної Європейської солідарності пішли до пана Ляшка в кабінет і почали питати щодо невиплат, щодо а, зарплат. І він сказав таку річ, яка мене, знаєте, так. Ну, що здивувало, я думаю, Боже, чому так у нас в країні відбувається? Чому настільки брешуть в плані того, що ну, якщо ти не знаєш, чому ти обіцяєш? Так от він пообіцяв, каже: я буду боротися, аби в наступному році, тобто в 2022 році, заклали зарплати на рівні 22-23 тисячі гривень. Тобто, в 2019-му чому 25 Сто стовідсотково. А через два роки нам обіцяють боротися за 22-23. Зараз, звісно, це менше 20. От і тому Марина Анатолівна звернулася з таким проханням. І я вважаю, що місцеві ради якраз можуть на це знаєте, ну впливати, тиснути і звертати увагу. Центральної влади, я тому, просто хочу цього... зрозуміти зрозуміти підпорпроцес підпорядкування. Тобто, в нас є медична галузь у місті Києві, яка формується за рахунок місцевого бюджету. Так. Частково, і частково за рахунок я правильно все розумію, і частково за рахунок держбюджету. Тобто, да, зараз держбюджету не довистачає і треба дофінансування да, медичних тому, що, закладів. Тому, що ви пам'ятаєте, ми з вами вже спілкувалися. Була історія, коли і перекладали кошти, коли ми тільки, тільки от е, в грудні місяці. Прийняли присягу, то туди на наступну сесію знайшли 422 мільйони гривень з минулого року і сказали, давайте їх на медичну галузь, перенаправили за ініціативою Марини Порошенко на медичну галузь. Потім підняли зарплати <кій> на 5-3 тисячі гривень. Так само ті, хто працюють з ковідами, але ви знаєте, ну зараз в країні дві сфери вони дуже будуть страждати: це медична сфера і це енергетична. Да? Тобто, ми розуміємо, що тарифи, ми розуміємо, що не всі місцеві ради навіть можуть компенсувати те, що центральна влада скинула на місцеві влади, де да? компенсувати різницю в ціні на там кубометр газу. Тобто, мені здається, що коли скидають, вони мають розуміти про спроможності. Якщо Київ там плюс-мінус зможе з цим спори, впоратись, але все одно є проблеми і треба з якихось галузей забирати кошти, перенаправляти кошти, то є інші місця, міста там, наприклад, Луцьк, я не знаю, більш менш там івано я не знаю, які напевно не можуть забезпечити. Фінансування і це цю компенсацію, тому а така політика мені здається не дуже сприятлива. От ски, скидати на місцеві ради все, а, от тому і було прохання і по а, тарифах було прохання від фракції заяви по медичній галузі звернути центральну раду а, на, на саме ці сфери і виділити кошти, тому що ми бачимо, що на ДБР. На генеральну прокуратуру, а, там на всі такі підвідомчі правоохоронні органи чомусь ну два рази підвищують е, видатки. Чому не зрозуміло, чому купляються машини там дорогі? Тобто а, просто хочеться на це звернути увагу, сказати слухайте, ну вам це точно зараз не треба. Ви можете перенаправити кошти на медичну сферу, і ви можете забезпечити максимально людей. Умовами, як мінімум, коли ми просили, о, окей, ви не можете впоратися з тарифами субсидії. Треба було на це звернути увагу. Але ми бачимо що субсидії скоротила. Тобто, мені здається, що ця зима буде дуже складна для киян для українців. Я думаю, нормально. нам вже обіцяють знаєте, скільки років, що у нас буде складна зима, і кожного кожного року ми якось справляємось. Бо ми ж українці, правильно, пані Діна, але минула зима. слухайте, я не знаю, як у вас, але в мене одна кімнатна ко квартира знімаю і там е, платіжки приходили по 4,5 з по 5 тисяч. Ну я не знаю, що ви робили з цією енергетикою. Не... В мене однокімнатна квартира, я стільки не витрачаю. Хотілося ще, ще по рішенню по у Київраді, яке вам запам'яталося найбільше про яке ви хотіли окремо сказати. Ну от по якщо ми обходимо тему про. Наповнення медичного бюджету і ще одна якась тема. Можливо, вам запам'яталася і ви кажете, от це класна тема. Я б хотіла звернути на неї увагу. Ні, там було багато. Звісно, і про екологію говорили, і було звернення активістів маршу, який пройшов 2 жовтня. Тобто, як завжди, у нас дуже інтенсивні сесії проходять, але мені здається, що як я вже зазначила, що звернення щодо тарифів, звернення щодо медичної галузі і Голосування щодо а, пільгових місць для атошників це одна з таких вагомих. Не тільки для Києва, так і для України чи давайте на український вийдемо формат. В нас вийшли доволі напружені вихідні з політичної точки зору. Вийшло на новий на новий етап. Вийшла боротьба офісу президента з президентом П'ятим Порошенком. От знову була ця, як це назвали у Твіттері, стояння на Козині чи битва при Козині. А хто приїжджав, Що було? Яка зараз ситуація там на місці? Ну, дивіться, я безпосередньо була там. Скажу вам відверто, це нагадувало часи Януковича, тому що тільки тоді відправляли таких тітушок. Я не можу назвати їх навіть молодиків в спортивній формі, тому що це просто були тітушки. У нас є дуже багато інформації про те, як відбувався збір цих людей. А у наша громадська організація Солідарна молодь навіть записалася через телеграм канали туди для того, щоб дізнатися, все ж таки, ну. Як як це відбувається, чи, чи там правда ідейні люди, як вони а, всім розповідають, чи там люди, яких збирають за гроші? Так от записалася через телеграм-канал, там така реєстрація є. Ти скидаєш фото, ти скидаєш свій номер телефону, вони перевіряють по гед-контакт, чи ти якось дотичний до uh -huh. якихось політичних сил, а саме нашої політичної сили, да, тобто якось вони все це перевіряють а, і а, тебе запрошують збиралися на видобичах, збиралися там в 3-4 зміни, в кожній зміні була своя розцінка, там зранку це було 450 гривень в суботу, потім це було в обід 700 гривень, під вечір було 1000, а на ніч залишитись 1400. Тобто вони це розповідали, питали, вам на яку типу зміну краще, і вони розповідали про розцінки. Окей, наші хлопці туди потрапили, їхали з ними в автобусі. В автобусі один одного ніхто не знає. Всі з різних, так сказать. Ну зрозуміло, проплачений мітинг з різних верств населення, і зазвичай це люди, які їхали з пивом, організатори були озброєні, у них були травмат ПМ. От і спілкувалися вони взагалі мінімально, і багато хто не знав, куди вони їдуть. Тобто вони всі їхали, але насправді мене найбільше вразило, тому що в неділю у нас була така ситуація, коли ну ми бачили на фотографіях, що є там діти, тобто є менше 18 років. Але коли два хлопчики звернулись до каналу, і я була поруч, я ходила там серед цих тітушок і питала, чого ж ви сюди прийшли. Так от звернулися два хлопчики, каже: нам треба виїхати від відсіля. Як нам виїхати? В них не було гроші грошей. Вони звернулися, ми їх одразу сказали, окей, давай перейди до нас, ми зараз тебе типу нагодуємо, там дамо чай тобі і запитаємо, що сталося. В нього аж тряслися руки, тому що він не очікував, що він ну потрапить на таку історію, коли там всі в чорному готові битися. Сленг відповідний манера відповідна. Тому їм стало страшно. Вони такі худощаві, знаєте, ну, 16-17 років. Є відео, як ми це ну як це відбувалося навіть. У мене був стрім і мене просто покликала Дінара. Йди сюди. Я переходжу, підходжу до цих хлопчиків. Ми їх забрали до себе. І вони почали каже показувати, як це відбувалося. Ну відбувалося так само, як і з нашими хлопцями. Тобто вони написали 650 гривень. стоїмо. і в телеграм-каналі кастинги. Масовка роліки. Тобто робота. Так, кіль... це молоді актори. Слухайте. Да, в, в усі такі ну, маленькі групи відправляли і шукали там людей. Так от 16-17 років, і коли ми їх почали відводити до себе, то пішов організатор, його взяв за шкірку, типу, давай відтягувати назад. Типу, це наш хлопець кажуть. Той просто вже такий на нього стоїть, дивиться, ми його забрали, нагадували, але Знаєте, що страшно, що амбудсменка, от пані Денисова, навіть не дала жодної реакції. Хоча я знаю, пані Ірина Гращенка звернулася а, до неї щодо того, що використовують а, таких молодих хлопчиків, і а, на таку справу брудну насправді. І коли ти підходиш, питаєш до них, вони там про податки якісь писали. Вони писали, у них були плакати по братам по зброї, там збільшить їм зарплату. Ми просто не розуміли, до чого ці а, тези. І підійшли з пані Іванко Климпушцеза з народним депутатом, пагрибиським пан мій колега підійшов. сказав, слухайте у вас тут на плакаті написано брати про зброю. Він засновок цієї громадської організації. У вас є питання. Ви можете до мене зараз звернутися? Я от відповім на всі ваші питання, і навіть на найбільш гострі. Давайте ми готові говорити. Але діалогу нас не вийшло, тому що вони просто стояли, мовчали, опустили очі і тримали плакат. Ніхто не відповів, чого він тут стоїть, і чому він прийшов, які в них претензії? Тобто це виглядало дуже жалюгідно і знаєте, таке відчуття було двох цивілізацій. От я стояла тут, тітушня така. Зібралася під вечір. Вони стають більш агресивнішими. Група приїжджає. Вони там і на особистості переходили. А це, це було дуже неприємно. А з цього боку були ветерани, чайок, печеньки привозили. Володари. До речі, та, Володимир Арєв написав, що відчуття майдану він залишається зараз. Група залишається на місці. Наскільки я знаю, що вчора була там, вони поділилися на два боки, тобто там, де основний був опір, ви бачили відео зіткнення, коли відбувалась прям відверта агресія, були і травми і ветеранів і з боку. Тієї команди, от і вони поділилися ще на два боки, вони обійшли і з іншого боку, так само якась група приїхала. Тобто, там вони стояли ще вчора, на сьогоднішній ранок ще не знаю інформація. Ну але що ж, але на вже менше, але вже розумієте, історія була в тому, що субота там було багато, тому що відкрито збирали, дуже відкрито збирали. І за того, що ми зробили відверті заяви з усіма з скринами, тобто, все це ну як сказати, вскрилося, не знаю. Тобто всі медіа почали про це писати. Стало вже менше, тому що вони не почали відверто набирати, uh -huh. Прямо так. Тобто вони збирали вже по своїй груву, стало менше. Тобто їх ставало менше, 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 і от на суботу вечір їх було взагалі там чоловік 15. То там пані Дінаро дуже дві хвилинки в нас залишається наостанок. Ну тут напевно треба процитувати Івана Баканова у голову СБУ частині питання стосовно Петра Олексійовича та пані Гонтарєвої. Це розгляд справи про нову підозру Віктору Медведчуку. Складне питання дійсно станом на сьогодні ми не розголошуємо в інтересах слідства інших фігурантів. Водночас, з урахуванням того, що ми побачили, іншого варіанту ніж опрацьовувати версію причетності пана Порошенка та пані Гонтаревої до цього процесу, просто немає. Прокоментуйте, будь ласка. Я, я так розумію, ці зіткнення у суботу вони були якось пов'язані з заявою Баканова. А, по перше, я не розумію, при чому тут Баканов. От тому, що він якось до цієї справи не має мати відношення. Це перше. По друге, мені здається, що якраз. Ми замовчимо одну дуже важливу тему. Це офшори 95 розслідування Зеленського. Ми замовчуємо всі відмивання від ПриватБанку паном Зеленським. 40 мільйонів доларів було відмито. На ці кошти було куплено квартира у Лондоні. І інші квартири, до речі, там також мітинги проходили, наскільки мені відомо. І знаєте, коли все це відбувається, то одразу починають там діставати якісь факти. Ви знаєте, мені здається, що всі справи, які були відкриті проти Петра Порошенка, всі звинувачення, вони були е, знаєте, всі е, просто помножені на ноль. Чому? Тому що там немає юридичного складу. Мені здається, так само ця історія це така атвіточка і замилювання очей. Е, під час того як. Себастьян Курц, канцлер, канцлер Австрії. як ми тут опинилися, вибачте, а? як ми опинилися у Себастьяні Курці. Так, Себастьян Курц, він так само потрапив в скандал Pandora ага. Papers. Да -да -да. А прем'єр-міністр Чехії так само. Валенка. Потрапив в скандал Pandora Papers. але Себастьян Кур зробив заяву про відставку відставку. А відкрило розслідування проти прем'єр-міністра Чехії, так само там і в Пакистані, і в інших країнах. А що робить Зеленський? Зеленський починає відправляти тітушок, починає якісь справи проти Порошенка відкрит відкривати. Тому мені здається, що треба відповідати зараз за на те, що у нас перший президент відкрито корупціонер. Перший ого добре. Да, у нас у нас їх було який... кілька Зачекати. є ще тезу, до речі. Янукович тезу, про якого чомусь тезу. забули. Uh, uh, ні, тези які є uh, це це Pandora Papers, 600 журналістів розслідування. Це перший президент, який має відкрито документи, підтвердження про відмивання коштів. Дякую вам, Дінара Габібулаєва від фракції Європейська Солідарність була у нашій студії. Друзі діма провадив вір. Почуємося, побачимося вже завтра. Поїхали далі.